Під Тернопільською територіальною виборчою комісією, яка знаходиться у Березолі, збираються члени дільничних комісій, яким мають роздати бюлетені. Голова дільничної виборчої комісії, яка знаходиться в 11-й школі Тернополя, Василь Лубкей, каже, видати бюлетені для його дільниці мали о 10-й годині. Чекаю від пів десятої, з 10-ї до 11-ї мали отримати бюлетні. На жаль, ситуація, самі бачите, яка. Нічим не пояснюють, немає там чогось, немає. Вже більше півтора години, вже скоро дві години. О 12-й годині членів дільничних комісій пропускають у приміщення. 1055. 2000, область 2054. Голова Тернопільської міської територіальної виборчої комісії Тетяна Семось розповідає, на кожну дільницю роздають по 4 види бюлетенів, а також буклети та інформаційні плакати. Потрібно, щоб кожна дільнична виборча комісія прибула в складі 3 членів, які уповноважені на отримання бюлетенів рішенням дільничної виборчої комісії з посвідченнями, з паспортами. Для того, щоб отримати всі ці документи, є затримка. Районна територіальна виборча комісія не передала нам досі буклетів жодних, які ми повинні роздавати зараз були. Василь Лубкей каже, на їхній дільниці більше 2000 виборців. Чоловік розповів, скільки бюлетенів отримав. До виборів депутатів до Тернопільської обласної ради 2054 бюлетені. До Тернопільської районної ради 2055 бюлетенів. До Тернопільського району 2055 бюлетенів. І до на мера 2055 бюлетенів. Веземо їх на виборчу дільницю, закриваємо сейфі. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.